обкатається і буде картошку копати. Ще прицепчик купити, де його взагалі буде клас. Багатодітна родина переселенців із прикордоння Валерія Анастасієнко та Людмили Кутіщової обробляє понад 25 соток землі. Вирощують здебільшого картоплю, різні овочі для власних потреб. Це викапує, це розпашник, можна підгортати картошку, можна гряд, ну, щось робити. А це фрези. А це що таке? То? Таке важке. В родині четверо дітей. 11-річний Богдан під наглядом батька розглядає мотоблок. Техніку допомогла придбати в рамках гранту міжнародна гуманітарна організація ЗОА. Рік тому ця сім'я евакуювалася з прикордонної Олександрівки через постійні обстріли. Раз я на роботі стріляють, а я додому, бо не можу позвонити їм, зв'язки глушили чи що. Додому я сказав, що ще себе губи роздували. Там Лена Захарченко одна кричить, каже, за колодію заховалася, каже, падай, дурак. Я то велосипед положив, чую, осколки полетіли. Остаточно вирішили звідти виїжджати, коли діти потрапили під обстріл. Шестирічна Кіра згадує, як старші пішли в школу здавати підручники, а вона їхала попереду з татом на велосипеді і почався обстріл. Пішли геп. Геп, да. Потім піхати згоріло в селі, так? Да? Ага. Школи, а ти пам'ятаєш, як стріляла? Чула вибухи? Будинок для переселенців придбала також гуманітарна організація і допомогла з коштами на ремонт. Даний проект фінансується за кошти Українського гуманітарного фонду. В Понорницькій громаді 73 родини отримала цю допомогу сільськогосподарської підтримки. Це була або 550 доларів, або 1000 доларів, в залежності від ступені вразливості домогосподарства. Інші родини, вони мали можливість купити не лише якусь там сільськогосподарську дрібну техніку чи інвентар. Також були дуже популярними худоба, поросята, кози, в нас навіть корова є. Родина обживається на новому місці. Чи порог треба зробити, ще роботи? Ну, за те, що все одно, як порог, ну, двері, да. Вікна. Тут не ремонтів не було, нічого. Там у нас у кухні були одні ці палки. А ми гіпсокартоном обшили, все поробили. Провели воду в будинок, встановили ванну. Окрім ремонту, встигли завести господарство. Кіз перевезли з Олександрівки. Кози, свині, качки, курі. Все моє. Діти опікуються домашніми улюбленцями і відгодовують пташенят, які тиждень тому випали з гнізда. Тихай. Повертатися назад до Олександрівки родина не збирається. На новому місці обстрілів не чути. За словами Ольги Кунтиш, організація планує підтримати близько 600-700 господарств з Новгородсіверського та Курюківського району, переважно переселенців з прикордоння. Тетяна Лось, Віталій Коровко, Суспільне новини, Чернігів.